Вітаємо вас на Обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з політологом Володимиром Фесенко. Він вже з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. Пане Володимире, давайте розпочнемо із візиту міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Він прибув в Україну задля звірення годинників, як сказано нам у повідомленні. Звичайно, що ніхто про цей візит не повідомляв, але ось Сергій Лещенко зазначив, що позитив є в тому, що наразі, поки він знаходиться в Києві, ми можемо говорити про його візит. Тобто це говорить ще, додає нам ще одного плюсика в безпеку України. Що означає ось це звірення годинників? Ну, по-перше, щодо неочікуваності цього візиту, Зеленський анонсував приїзд в Україну делегації американської, яка буде працювати спільно з українськими високопосадовцями над планом перемоги. От я думаю, що це також пов'язано. Ну, це не делегація, це аж цілий міністр оборони, можливо, хтось ще приїде. Але я думаю, що мета та сама. Є план, який просуває президент Зеленський. Іде дискусія серед наших партнерів, і, ну, як це і очікувалось, консенсусу немає. Хто стежить за Сполученими Штатами, знає, що і в адміністрації Байдена консенсусу немає, і в питанні запрошення України до НАТО, і в питанні далекобійної зброї. Але от якраз щодо постачання зброї, я думаю, тут якраз консенсус є, і зараз відпрацьовується, яка саме зброя може бути надана Україні, якою має бути графік постачання, тому що це дуже важливо. От теж Зеленський анонсував, коли давав інтерв'ю українським медіа, що будуть більш такі великі обсяги постачання і більш великі пакети воєнної допомоги. Ну, мені здається, що це з одного боку пов'язано знов-таки з планом, який він представив в США, з іншого боку, це така підстраховка від Трампа і від результатів виборів в США. Треба використати ті гроші, які вже виділені Україні на воєнну допомогу законом, ще який був ухвалений в квітні. Поки Байден є президентом, от треба те, що він може в рамках своїх повноважень виділити Україні. І це треба узгодити, зокрема, з Остіним. Ну, безумовно, буде обговорюватися от перші три пункти плану перемоги. Вони стосуються оборонних питань і питання НАТО. Навряд можна чекати чогось революційного, радикального від адміністрації, яка вже через декілька місяців буде здавати повноваження, а реально цей процес розпочнеться після 5 листопада. Але тим не менш, ну, для нас важливо, щоб були якісь політичні сигнали на підтримку плану, який представив Зеленський. Ну і головне, щоб в найближчі місяці ми отримали ту зброю, якою дуже і дуже потребуємо для того, щоб зупинити ворога. От в цьому головна мета цього візиту. А звіряти годинники, ну, це така традиційна дипломатична формула, але в даному випадку вона значною мірою стосується от того плану, який представив Зеленський Сполученим Штатам. А власне цей самий мирний план обговорював Байден, Шольц, Макрон і Стармер, та, і ми почули їхні заяви, що вони будуть на боці України стільки, скільки це необхідно. До того був тур Європою президента України, де він кожному представляв цей план. Чи може бути таке, що Ллойд Остін привіз певні висновки наших міжнародних партнерів щодо цього плану, і от стосовно цього почалася якась дискусія, стосовно певних пунктів, наприклад? Ну, те, що дискусія йде, і те, що можуть бути і зауваження, і пропозиції з боку партнерів, і певні корекції цього плану, це визнав і президент Зеленський, знов-таки от в інтерв'ю, яке він давав в українські медіа. Єдине, от ви сказали, мирний план. От я постійно чую певну плутанину. Мирний план, план перемоги. Оце зайвий раз свідчить про те, що як по-різному це сприймають. По-друге, все ж таки з назвою була проблема. Ні, ну це не план, це не мирний план як такий, але це план примусу Росії до миру. Оце буде більш точне, більш точне формулювання. План примусу Росії до миру, і це ми без наших партнерів зробити не можемо. Тут спільно треба тиснути, і їх допомога є вирішальна.
Я не думаю, що тут візит Остіна пов'язаний тільки з якимись результатами, наслідками візиту Байдена до Берліна. Думаю, що тут скоріше відображення позиції саме США. В США вже, ну, вважайте, вже 3 тижні, не менше, вивчають план Зеленського. Я думаю, що в них вже є певні відповіді на цей план, є певні пропозиції або зауваження до цього плану. І от це треба узгодити. Наш начальник Генштабу Збройних сил України побував вже в Штатах. Та сама мета – робота над списком зброї, який є в додатку до пункту 2, а можливо і до пункту 3 також. От зараз, думаю, що у Остіна приблизно схожа мета. Але якісь зауваження і пропозиції він точно привіз до Зеленського, тому робота над цим планом, вона триває, і я думаю, що корективи будуть, особливо після 5 листопада. І особливо, якщо переможе Трамп. От, а власне, тоді точно... пане Володимир, а я якраз хотіла запитати, а можливо їм якраз важливіше узгодити і затвердити оці всі кроки по цьому плану до виборів президента Сполучених Штатів? Деякі так. Стосовно зброї, те, що може президент Байден зробити, от я кажу, забезпечити безперебійне постачання Україні зброї в рамках тих пакетів фінансової воєнної допомоги, які вже виділені Україні. Але тут треба от наповнити ці пакети, узгодити, що саме треба надати Україні, що в чому наша потреба, в чому що можуть зробити США. Оце можна узгодити. Щодо, наприклад, запрошення України в НАТО. Отут є, я б сказав, і політичні, і процедурні проблеми. Навіть якщо Байден особисто наважиться зробити політичну заяву на підтримку ідеї запросити Україну в НАТО, він може публічно про це заявити. Ніхто і нічого цьому не заважає. Але це не юридичне запрошення. Він одноосібно запросити Україну в НАТО не може. Якщо б він це зробив, таку спільну політичну заяву разом з нашими партнерами європейськими, от, наприклад, в Берліні, ну, це було б ще краще. Але знов-таки це була б політична заява. Юридичне запрошення в НАТО може зробити лише саміт НАТО. А він відбудеться, він відбувається раз на рік, ну і буде наступного року вже, десь влітку, ще точної дати немає. І тому, так чи інакше, вплив на рішення щодо запрошення України в НАТО буде вже залежати від нового президента США. Ну і можлива ситуація, і це стосується вже не тільки НАТО, а й деяких інших речей. Ну, наприклад, от зараз обговорюються різні версії, що, мовляв, США можуть надати згоду на використання і своєї британської далекобійної зброї для ударів по території Російської Федерації, але після 5 листопада, після виборів. Ну, щоб не робити проблем для Камали Гарріс, щоб не давати конфліктну тему і росіянам, щоб вони там щось агресивно не почали робити перед виборами, ну і щоб не впливати на хід виборчої кампанії. Тому що це, ну, по-різному може статися. Так, це може бути небезпечно, пане Володимире, але тут дивіться, от буквально кілька хвилин тому з'явилася заява Трампа, та Wall Street Journal написав про те, що Трамп, виявляється, вже погрожував Путіну, мовляв, щойно ти нападеш на Україну, я так по тобі вдарю, що всі твої купола тебе ж і накриють. От Трамп не боїться таких різких заяв, хоча, знову ж таки, вірити ці заяві чи не вірити, ми розуміємо, що це людина холерик, та він такий, ну, дуже емоційний, але ми розуміємо, що він і друг Путіна. Тим не менше, він ризикує і робить заяву. Путіна – це перебільшення. Друг Путіна – це перебільшення, велике перебільшення. Інша річ, що у Трампа є своєрідні, знаєте, симпатії або повага, це от точніше, повага до сильних, потужних лідерів. Як правило, це авторитарні лідери. Причому це противники США. Люди, які очолюють країни, які є, можна сказати, навіть офіційними противниками США в різних їх доктринах безпекових, оборонних і так далі. Йдеться і про Китай, про Росію, про Північну Корею. Ну, от Трамп до них ставиться з повагою, поважає їх силу, потугу і так далі. Але, ну, друг, це от Берлусконі.
покійний. От, схоже, він був таким певним другом Путіна. А от Трамп, тут більш складна матерія відносин. Щодо самої заяви. Якщо б це сказав сам Трамп в інтерв'ю, а він міг би сказати. А може ще скажуть, подивимось, ще є певний час до дати голосування, та й може після 5 листопада сказати. Оце було б цікаво. А так все ж таки це цитата Wall Street Journal. Знаєте, це як і цитати Боба Вудварда в його книжці. Треба перевіряти, так воно чи ні, хто, де, коли сказав, джерело цього висловлення. Я не виключаю, що це свідомо, знаєте, такий витік, цілеспрямований витік штабу Трампа, ну, щоб показати, бачите, який наш лідер рішучий. От Байден, він не може так, Камала Харріс теж, да. А от Трамп, він може так от грюкнути там кулаком по столу, да, щось таке сказати Путіну. Ну, коли були зустрічі з Путіним, от питання навіть, а коли це було? От якщо просто, тут контекст важливий. От коли це було? Коли Трамп казав таке Путіну? При, за яких обставин? Тому що я чому... Може, коли ковід-тести передавав, як теж писалося, що таємничо? Можливо, да. Але я чому про це кажу? Тому що Трамп зустрічався з Путіним декілька разів. Декілька раз. Причому, ну, різні джерела підтверджують, Трамп щиро хотів подружитися з Путіним, налагодити з ним зв'язки, знайти взаємопорозуміння. Насправді, ефект виявився прямо протилежним. От бажання було налагодити зв'язки у Трампа з Путіним, а відносини між Росією і США при Трампі значно погіршились. А чому? Причому в більшості питань, там і по договорах, наприклад, про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, по конкретних інших темах, навіть по Україні, не вдалося домовитись. І Трамп хотів, щоб Путін пішов на певні поступки. Я думаю, що він готовий був теж піти на зустріч Путіну. Але в жодному принциповому питанні Путін на зустріч Трампу не пішов. А Трамп не може теж демонструвати, що він там виконує забаганки Путіна і нічого він від нього не отримує. От така була складна ситуація. І жодних повідомлень про те, що під час зустрічі між Трампом і Путіном Трамп погрожував Путіну, от раніше ніхто нічого про це не казав. Тому я і запитую, а коли це було? Коли от він так погрожував Путіну? Ну, так чи інакше, те, що це з'явилося, це вже непогано. Це демонстрація того, що Трамп і його команда відчувають, що все ж таки виступати зараз публічно в ролі людини, яка готова погодитись на мир на умовах Путіна і демонструє свою слабкість перед російським лідером, що це, ну, в Америці не сприймуть. Треба все ж таки демонструвати силу. І можливо те, що от він постійно повторював, що у мене добрі стосунки там із Путіним, із Зеленським, я все швидко домовлюся. Я думаю, що, ну, це викликало неоднозначну реакцію, а вони ж теж заміряють соціологію, реакцію публіки. І тому відчули, треба продемонструвати силу Трампа, що Трамп міг от таке сказати Путіну. Так що це під вибори, безумовно, але нічого. Добре, хай демонструє силу, але добре, щоб це було не тільки перед виборами, а й після виборів, якщо він стане президентом. Так, ну, бачите, універсальний солдат, і Купола може пригрозити Москві розбити, і в Макдональдсі попрацювати. Та людина, яка, власне, перед досягненням своєї мети не зупиняється не перед чим, і в цьому десь теж, напевно, є небезпека. Пане Володимире, давайте поговоримо. Вибачте, так. Можна? Я от, знаєте, якраз зараз прокат виходить фільм, НВ от зробила, до речі, допрем'єрний показ цього фільму «Учень» про молодого Трампа. От про становлення Трампа. Ну, безумовно, це теж під вибори, там є певне критичне ставлення до Трампа. Але я раджу от подивитися цей фільм, щоб зрозуміти, що таке Трамп. Я думаю, що там взагалі дуже актор, ну, класно зіграв молодого Трампа, так ти впізнаєш по жестах, по різних таких діях. Але от як відбувалася трансформація цієї людини, її становлення,
мовлення, зокрема, от зухвалість певна, прояв агресії. От це там дуже добре показано. Але так чи інакше, от ви правильно на це звернули увагу, що це такий, да, універсальний солдат. І він, йому зараз треба демонструвати. Треба демонструвати силу, рішучість. Він грає на контрасті з Байденом. Між іншим, це стосується і конкретних ситуацій. От зараз обговорюється тема участі північнокорейських військових в війні проти України. Трамп поки що не реагував, але республіканці, конгресмени, вже відреагували. Вони вже починають критикувати Байдена, що Байден не реагує, що тут є, ну, занадто пасивна реакція, хоча насправді це і для нас певна загроза. Поки не критично, ну, по чисельності, але тим не менш. Але ще більше загроза, що потім Росія буде допомагати Північній Кореї в обмін. Да. А це вже загрози для Південної Кореї, для Японії, і для США також. І тому от зараз про силу це не випадково. Це і гра на контрасті з Байденом, і намагання Байдена продемонструвати, що він не тільки про переговори і про завершення війни, що він має зберегти силу і потугу США. Угу. Ну, а власне Росія, до речі, вже відповіла Південній Кореї, сказала, мовляв, ми діємо в нормах міжнародного права, Південній Кореї нічого не загрожує, тому не вплутуйтесь. Ну, будемо чекати, як далі справді буде світ на це реагувати, хотілося б якоїсь реакції. Зараз хочу поговорити про реакцію президента України. Нарешті звернув він увагу на те, що діється довкола МСЕК. Ми бачили, та протягом кількох тижнів були ось ці долари з пакетами «Ти королева, тобі все можна». Ми бачили ось ці скандали, і от сьогодні президент України Володимир Зеленський скликав РНБО стосовно ситуації, яка склалася довкола центрів медико-соціальної експертизи. Ми пам'ятаємо, що там більше 70 прокурорів, вони отримали інвалідність. І у своєму зверненні президент сказав про те, що треба боротися з внутрішніми ворогами, з ворогами всередині країни. Тобто, ми розуміємо, що з'явилися вороги всередині країни, бо раніше про це не говорилося. Ну, розумієте, я от дуже так, ну, не те, щоб критично, але у мене неоднозначна реакція на термін «вороги всередині України». Я от навіть з одним знайомим там трошки подискутував на цю тему в Фейсбуці, тому що я не прихильник шукати ворогів всередині країни під час війни. Розумієте, це не вороги, це хвороба, це інфекція. Віруси корупції, віруси зневаги до суспільства, віруси мафіозних зв'язків всередині, особливо, ну, це є і на центральному рівні, а на місцях це просто дуже поширене явище. Ми це давно знаємо, до речі, я просто нагадаю історію, яку зараз, на жаль, підзабули, да, Катя Гандзюк, яка загинула в тому, що боролася з мафією місцевою, де були представники різних політичних сил. І тоді провладних, і опозиційних, тому що, ну, це місцева мафія. І вони на різних посадах, в різних установах, але вони між собою співпрацюють, як і тут. Оцей МСЕК, прокуратура, це ж не випадково. Да, рука руку моється, да, кругова порука. І оце проблема. Дуже добре, що у президента відреагували на цю інформацію. Мені ця історія певною мірою нагадує те, що було, пам'ятаєте, минулого року з Одеським воєнкомом. Після того, як до президента дійшла ця інформація, почалися перевірки по ТЦК, і виявилось, що це поширене явище. Потім там почалися хвиля звільнень і так далі. Зараз може бути щось таке подібне. Але от я б радив і Офісу президента, і не тільки, звернути увагу на те, що тут кампаніями проблему не вирішиш. Ну, можна провести таку кампанію адміністративну, позвільняти, відкрити справи, і це буде правильно, але явище системне. Воно може потім відтворюватись, тому що оці метастази, вони залишаться. І там вже купа проблем насправді. От дуже добре, що якраз по цій темі з'явилися журналістські розслідування. І добре, що вони врешті-решт дали такий результат. Але одна з складових цих розслідувань полягає в тому, що це ж були справи вже. Вже цих людей, скажімо так, на злочинах вже ловили. Але що далі сталося?
дуже м'які судові вироки. Можливо, тому що прокурори співпрацюють, і думаю, не тільки прокурори, але і судді, як у нас там люблять сказати, і в темі, і в долі. Да, так от і тут така ситуація. І я думаю, що треба думати над системністю таких проблем, і як не тільки кампаніями, точковими і тимчасовими кампаніями реагувати на таку проблему, а як все ж таки системно посилити боротьбу з корупцією на різних рівнях. Тому що це явище, на жаль, воно виходить за рамки МСЕК, і воно зараз існує в різних сферах державного управління. От над цим треба думати. Тому реакція правильна, врешті-решт добре звернула на це увагу, але ну, не можна прокуратурі, там і ДБР, іншим установам чекати, коли президент, от як Трамп, да, грюкне кулаком по столу і скаже, ах ви такі-сякі, треба діяти, треба покарати цих. Їм самим треба діяти, а не чекати, коли президент їм про це скаже. Добре, але пане Володимире, дивіться, і в історії з, на жаль, покійною Катериною Гандзюк, та там велику роль зіграло суспільство. Тут в цих корупційних історіях так само величезну роль грає і суспільство, і журналістські розслідування. Тобто ми постійно, як суспільство, тримаємо цю тему, нарешті на неї звернули увагу. Що далі? ДБР же ж бездіяло. Чи можемо ми очікувати якихось звільнень в ДБР, звільнення генерального прокурора? Ну, от я по прокурору, я думаю, що ризики значно збільшились для нього, тому що про можливість його звільнення чутки були ще декілька місяців тому. До речі, ще до того, там, як відбулися зміни в уряді, ще на початку року, наскільки я пам'ятаю, вже обговорилась тема можливої заміни генпрокурора. Ну, там інші причини були, але думаю, що зараз, після цієї історії, ну, стало очевидним. Костін, він багато робить насправді, але він більше сконцентрований з різних причин на міжнародній складовій своєї діяльності. А як було у нас з деякими міністрами, і з колишнім міністром оборони, з нинішнім, і з деякими іншими високопосадовцями. До речі, ця помилка була у Кулєби, у міністра закордонних справ. Активність закордонна, а міністерством менше займалися. І в даному випадку ну, стало очевидним, що генпрокурор, на превеликий жаль, не дуже добре контролює ситуацію в своєму відомстві, на місцях. І що там коїться. А там оці погані звички, які були і раніше, у нас же реформа прокуратури була ще в часи Порошенка. І що? І мало що змінилося. Потім і при Зеленському якісь зміни відбувалися, і теж мало що змінилося. От треба займатися все ж таки ситуацією в відомстві. Тому найбільші ризики да, для генпрокурора. Інша річ, чи знайдуть заміну, що це буде за заміна. Але треба займатися. По правоохоронних органах, ну, слухайте, претензій до ДБР ну, давно вже багато. І не тільки до ДБР. У нас, на превеликий жаль, деякі правоохоронні органи більше займаються рекетом бізнесу, ніж виконанням своїх, ну, скажімо так, головних задач. Тому я і кажу, що замало просто зараз, щоб президент відреагував. У нас же такі ситуації, правильно, от і ситуація з проблемами в Міноборони, і тоді при Резнікові, зараз при Умєрєві, сигнали йдуть від громадськості. Потім влада починає реагувати. По деяких інших ситуаціях схоже. От ми згадували по воєнкомах, була схожа ситуація, зараз МСЕК. І завжди спочатку журналістські розслідування. Дуже добре, що журналісти роблять цю справу. Мені здається взагалі, що у нас в часи війни саме громадянське суспільство, зокрема от журналісти, стали справжньою опозицією. Тому що політична опозиція ну, трошки іншу роль виконує. Та, простежуємо за тим, за чим не може простежити, виходить офіс президента. Ну, виходить, що так. Ну, але тут стежить, важливо, але... пане Володимире, погодьтеся, щоб справді були вироки. Тому що от ми з вами теж кілька справ згадали, а вироків якихось так, конкретних ми не почули. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був разом із нами. Я вам дякую, зустрінемось.